Нагадаю, народний депутат позафракційний Андрій Іллєнко в нашій студії. Як ви ставитеся до водіїв на єврономерах? Що би ви обрали? Негативно вони любителі шари чи позитивно ціни на авто на підйомні? Я ставлюсь до них, як і до всіх інших громадян України, і відповідно, які мають права і обов'язки. В даній ситуації дійсно виникла певна проблема, вона виникала протягом певного часу. І тут є декілька складових. Ну, по-перше, те, що в нас існуюче законодавство, і мені здається, з цим погоджується більшість людей, що стосовно податків і митних зборів, які стосуються автомобілів, воно неадекватне, воно нереальне. Тобто його, очевидно, треба змінювати в бік зменшення цих зборів. По-друге, нам треба розуміти, я не кажу, що його треба повністю відміняти чи якось взагалі там скасовувати, але те, що його треба зробити реалістичним і таким, яким дійсно працювало би, це необхідно зробити. Наступне, це те, що якби всі розуміють, що зараз це проблема вже там не одної людини, там чи якоїсь певної кількості людей. Це вже доволі масове явище, і воно потребує врегулювання. Парламент для того і створена інституція, для того, щоб на парламентському майданчику шукати компроміс і знаходити його. От який тут може бути компроміс? Поясніть, Андрію. Фактично, те, що зараз відбувається, це порушення закону. Давайте називати речі своїми іменами. Фактично, це, як сказав сьогодні пан Фурса, блогер-економіст, це узаконення своєї маленької хитрості. Те, що зараз люди їздять на цих номерах, які не зареєстровані в Україні, яких не може відстежити поліція у разі скоєння ДТП, це порушення закону. Що мають зробити законодавці? Для того, щоб врегулювати це питання, необхідно шукати компроміс. Його необхідно шукати на базі комітету податкового, його необхідно шукати в залі парламенту, оголосити, дивіться, дві крайні позиції. Перша позиція – все легалізувати, нічого взагалі не збирати і зняти мита, яка нереальна, і, напевно, більшість, немає особливо людей, які навіть декларують такі речі. А з іншого боку, є позиція, нічого не змінюємо, лишаємося, як є, всі, хто їздить на іноземних номерах, всі злочинці. Чи вони порушують закон? Ну, і та позиція, це дві крайності. А вони порушують закон, а автівки у них не відбирають. Добре, фактично, держава закриває очі сьогодні. Або третя позиція, нічого не робити, закрити очі, голову в пісок, от хай все лишається, як є. Всі позиції, оці три, вони неправильні. Тому треба в законодавчому полі, в законних рамках, в рамках здорового глузду шукати адекватний здоровий компроміс. Я думаю, що його можна знайти, якщо буде політичне бажання, якщо думати дійсно, скажімо, національними інтересами, то цей компроміс можна знайти. Я не думаю, що ця проблема, вона не може бути вирішена в законодавчому полі. Є люди, які мають право вийти на свій протест, висловити свою позицію, вони мають на це повне конституційне право. Є люди, які мають, згідно Конституції, ухвалювати закони, народні депутати, вони мають вислухати всі сторони, прийняти зважене рішення. Я от на це сподіваюся, я думаю, що це питання потребує саме врегулювання в парламенті. Андрію, власне, водночас вже є серйозна така аналітика з приводу того, наскільки злочинності на дорогах і, насправді, аварійності сприяють ці іноземні номери, тому що вони не зареєстровані. Саме тому також вони не сплачують податки. Тобто, мінусів багато. Саме тому нам треба змінювати цю ситуацію. Виводити це в правове поле. Заблокували урядовий квартал. Фактично, акція була досить такою масивною. Жоден з народних депутатів фактично не вийшов з профільного комітету. Щоправда, зараз Южаніна зустрічається вже підвечір з представниками акції. Але фактично реакції не було. Чому не було реакції дипкорпусу на те, що відбувається? Ну, по-перше, я, наприклад, був щойно в урядовому кварталі. От звідти їхав до вас. І я проходив по вулиці, я спілкувався, зокрема, з людьми, які зараз знаходяться там в урядовому кварталі, беруть участь в акції, і вислуховував їхню точку зору. Я, не спілкувався там з організаторами, я спеціально не прагнув цього, але з рядовими учасниками акції я спілкувався. По-друге, необхідно почути точку зору людей, необхідно їх вислухати, тому що якщо їх не чути, якщо їх ігнорувати, це не вирішення проблеми, це її тільки загострення. Тому, якщо сьогодні є засідання податкового комітету, на жаль, у нас свободівців там немає. Ні, у нас є там, до речі, представник, я трошки помилився, Михайло Головко, який якраз є членом профільного цього комітету. І ми будемо працювати, будемо вирішувати це питання. Тому я думаю, що це питання треба вирішувати фахово, зважено, конструктивно і чути позицію людей, тому що вони є громадяни України, мають право її висловлювати. Як ви думаєте, а все ж таки
якої думки в результаті, до якої думки стане профільний комітет і в результаті, чи буде цей компроміс знайдено в парламенті? І від кого це залежить? Хто буде ухвалювати рішення? Підуть на зустріч водіям з єврономерами? Не підуть? Я не буду робити прогнози, тому що, на жаль, у нас свободівців лише 5 депутатів зараз в Верховній Раді. Я лише можу констатувати, що ми налаштовані на те, щоб конструктивно працювати, шукати здоровий компроміс в цьому питанні. Тобто, от ви кажете правильно, да, там незареєстровані автомобілі – це погано, з цим всі погоджуються. Нема жодної людини, яка скаже, що це добре. Тому треба якось цю проблему вирішувати, треба їх реєструвати, треба їх вводити з сумнівного, там, чорного чи сірого поля в біле, в законне поле. Питання, як це зробити? Змусити людей заплатити половину або і всю вартість цих машин? Чи, наприклад, знайти якийсь раціональний компроміс, коли і в бюджеті будуть гроші, і ці автомобілі будуть легалізовані? І зникне ця проблема, про яку ви говорите. Тому давайте от шукати цей компроміс, давайте знаходити його. І мені здається, крайні позиції, вони тут не працюють. Так, нагадаю знову про наше інтерактивне опитування. Отже, ми сьогодні запитуємо у вас, що ви думаєте про водіїв на єврономерах, про те, що відбувається сьогодні в столиці. Фактично паралізовано було центр через те, що заблокували протестувальники уряду. Квартал. Як ви ставитеся до водіїв на єврономерах? Негативно, вони любителі шари. Набирайте 0800 20 50 21, якщо такою є ваша думка. І 0800 20 50 22 – це номер для вас, якщо ви ставитесь до них скоріше позитивно, адже ціни на авто в Україні непідйомні. Є у нас вже дзвінки телеглядачів. Добрий вечір. Алло. Добрий вечір. Хто ви? Звідки? Добрый вечер, Винница Алексей. Алексей, что вы думаете о водителях на евро-номерах? Заметьте следующее, что 50% людей, которые на евро-номерах, это люди, которые взяли автомобили, где соответствует цена и качество. Все, кто выступает против, в том числе и вы, шановно ведущая, я хотел бы задать один вопрос. На каких машинах вы ездите? Если вы будете ездить на машинах нашего производителя, вот тогда вы и будете говорить о том, что это хорошо, и мы всех обманываем. Я считаю, что нужно просто дать возможность людям растаможить машины по нормальным ценам. Это деньги в бюджет, и для людей это будет лучше. А потом решайте вопросы, чтобы после такого-то времени уже машины не завозить. Дякую. Я скажу, що я користуюся транспортом, а от народний депутат Іллєнко, на якій машині ви їздите? От зараз приїхав до вас, на мене відвезла моя дружина, тому що я не маю водійських прав, на жаль. От у мене така є в житті велика прогалина, от найближчим часом планую їх отримати нарешті, ніколи не було часу цим зайнятися. А авто яка машина? Це машина Suzuki 2000-го, якщо не помиляюсь, року випуску. Тобто воно вже давненько. Ну, в моїй декларації можете подивитися.